Повний. Несприятливий день для звернення до начальства або в громадські установи, зміни роботи або прийняття важливих рішень. З самого ранку чекайте непорозумінь, не піддавайтеся на провокації. Тельці. День пробудження і перетворення космічної енергії. Ймовірно, ваш авторитет сьогодні помітно зміцниться. З'явиться можливість оцінити все погане і хороше, оскільки раніше на це просто не вистачало часу або сил. Близнюки. Несприятливий день для спілкування з партнерами, навчання, початку нової справи. Рекомендується твереза оцінка дійсності. Ймовірно, ви втратите частину капіталу або не отримаєте тих грошей, на які розраховували. Зірки радять тримати емоції під контролем. Раки. Незважаючи на можливі несподіванки, ви зможете налагодити і зміцнити відносини з оточуючими, поліпшити своє матеріальне становище. Від вашої витримки і розважливості буде залежати успіх всіх справ і починань. Леви. З самого ранку чекайте непорозумінь і розбіжностей з оточуючими людьми. Ваше прагнення до заступництва і бажання керувати можуть створити проблему у відносинах з керівництвом. Несприятливий день для звернення в громадські установи, зміни роботи або прийняття важливих рішень. Діви. Несприятливий день для спілкування з партнерами, навчання, початку нової справи. Можливо, вас попросять про допомогу близькі люди. В результаті ви опинитеся в ролі миротворця. Терези. Сприятливий у всіх відносинах день. Підвищена працездатність допоможе вам впоратися з будь-якими справами, особливо з тими, які вимагають концентрації уваги. Вірогідні вигідні пропозиції або фінансовий прибуток. Скорпіони. День відзначений деякою неуважністю, неврівноваженістю. Ви можете зіткнутися з дрібними домашніми проблемами і вирішенням фінансових питань. Буде важко дати правильну оцінку того, що відбувається, оскільки на це не вистачить ні часу, ні сил. Стрільці. Цей день знаменує зростання вашого творчого потенціалу. Ви з легкістю зможете реалізувати свої плани і наміри. День сприятливий для отримання знань та подорожей. Козероги. Несприятливий день для спілкування з партнерами. Невдалий час для ділових операцій. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Будьте уважні на дорозі. Водолії. Несприятливий день пов'язаний з падінням життєвого рівня. Виключіть великі покупки або комерційні операції, що вимагають значних капіталовкладень. Не слід ризикувати, пускатися в авантюри та виділятися з оточення. Риби. Сприятливий день для отримання і переробки інформації, підвищення культурного рівня, відвідування театру, художніх виставок та концертних залів. Ваш багатий внутрішній світ і художня натура можуть зажадати сьогодні нетрадиційного оточення, творчих зустрічей і обміну досвідом. Це був астрологічний прогноз на 16 червня.